Я був у майбутньому. Це був не сон. Я її не підведу. Ти вийдеш за мене? Так. Так? Так. Обіцяй, що не повернешся. У цьому світі є люди з нездібностями. Ти можеш врятувати її. Потрібні всі четверо. Як хтось загине, загине й вона. Знайди їх до того, як стане запізно. Я можу будь-які речі пересувати. Я хочу, щоб це зникло. Це все змінює. Гадаю, не варто застосовувати силу для власної вигоди. Знаєш, як це? Не мати змоги подбати про сина. Ця сила – частина нас. Ти захистила мене, як завжди. Це питання життя і смерті. Ми в п'ятьох зможемо їх зупинити. Ти просиш забагато. Ей, ти мене не чуєш! Я не можу тебе втратити. Подумай про всі життя, які ти врятуєш. Я хочу врятувати лише твої!